Дві з семи умов виконані. Україна потроху наближається до перемог про вступ до Євросоюзу. Про це йдеться у проміжному звіті Єврокомісії. Наступний висновок Київ почує вже у жовтні, а до того має втілити в реальність усе, чого очікує від нашої України Європейський Союз. Втім, нещодавно Венеційська комісія надіслала рекомендації з критикою до вже ухваленого торік закону про нацменшини, який теж є серед переліку домашніх завдань. Українські аналітики вбачають там відверту проросійську позицію. Адже ситуацію з російсько-українською війною у Венеційській комісії, схоже, не врахували. Докладніше Лідія Середюк. Сім завдань, які наближають Україну до Євросоюзу. Два, за оцінкою Єврокомісії, повністю виконані. П'ять іще в процесі. І серед них – внормувати законодавство щодо національних меншин, тобто людей, що мають походження іншої країни, фізично живучи в Україні. Відповідний закон Рада ухвалила у грудні торік. Нині ж Венеційська комісія просить його допрацювати. Із рекомендацій, що надійшли до Києва, зокрема, переглянути зобов'язання перекладу українською мовою книг, написаних мовою нацменшин. Не обов'язково, на думку Венеційської комісії, дублювати українською вивіски та дорожні знаки у місцях, де живуть представники національних меншин. А ще європейці виступають за відтермінування збільшення кількості навчальних предметів українською мовою у школах, де навчаються діти національної меншини. Венеційська комісія – це є технічний орган, який відправляє свої рекомендації іншому технічному органу, який називається відповідний комітет Верховної Ради. Технічний орган, який, аналізуючи український закон, не врахував, що в Україні 10-й рік триває російсько-українська війна, а майже півтора року тому під прикриттям захисту нібито своєї меншини, септо російськомовного населення, РФ розпочала повномасштабне вторгнення. В Європі прагнуть захисту всіх національних меншин, а московити традиційно на цьому спекулюють. З точки зору російської гібридної пропаганди мова йде не про російські меншини, а про русська язичне населення. Тому ми будемо радше сподіватися, що Венеційська комісія визнає Російську Федерацію спонсором тероризму і такою, що в першу чергу підриває демократію, основні принципи верховенства права, а не змушуватиме Україну закривати очі на війну і робити вигляд, що Росія наш друг. У висновку Венеційки йдеться, що зі врахованими рекомендаціями закон відповідатиме міжнародним нормам. Експерти цієї організації аналізували його шаблонно, кажуть у Кабміні, і додають, такими висновками не здивовані. Здивовані представники угорської меншини, які вбачають у висновках Венеційської комісії російський слід. Але я бачу, що тут набагато більший такий орбанівський слід, тому що в Європейській комісії позиції, причому керуючі позиції, займають люди Орбана. Ну, наприклад, один із керівників, комісарів Європейської комісії, Олівер Вархеї, так, який конкретно відповідає за так зване розширення Європейського Союзу. Цей пан неодноразово гальмував просування України в Європейський Союз, неодноразово теж виступав проти політики національних меншин, що проводить Україна. Зі спробами проросійських сил зірвати вступ України до ЄС, чи без них, попереду чимало дипломатичної роботи із європейськими партнерами, аби переконати, Україна не може йти на поступки там, де мова про національні інтереси. Я вважаю, що нам потрібно добиватися перегляду позиції Венеційської комісії. Як ми бачили, це вже траплялося раніше, але саме в тих речах, які стосуються мови окупанта і впливу руського міра, я думаю, що нам доведеться активно попрацювати, знову ж таки, залучаючи і громадянське суспільство, експертну спільноту, залучаючи, наприклад, національні меншини, тому що ми в своєму законі, про цьому рамковому законі, ми якраз надаємо більше можливостей і прав представникам національних меншин, які представляють країни Європейського Союзу. Головне – діалог, під час якого можна дійти спільної думки з Венеційською комісією, аби вона не суперечила європейському майбутньому України. Чому потрібна відповідь від суспільства і від Верховної Ради?
це знімає головне зауваження всіх європейських і взагалі розумних структур. А зауваження таке: ви нас не чуєте, ви з нами не дискутуєте. Тобто, якщо ми зараз приймемо, то буде питання: ага, ви прийняли пункт 1, 3, 5, 17, а пункт 12, 14, 6 ви не прийняли. А чому? І знову піде дискусія. В цій відповіді ми формулюємо, що ми приймаємо і чому ми приймаємо. І таким чином ми закриваємо шлях до зауважень. Вже у жовтні Єврокомісія у письмовій доповіді оприлюднить прогрес виконання Україною домашніх завдань, а відповідно і готовності до продовження перемов про інтеграцію до ЄС. Тоді ж і стане зрозуміло, чи задовольнить Європу редакція українського закону про нацменшини. Лідія Середюк, Микола Довгий, «5 канал». Полагодити техніку в полі або завести бронемашину, щоб допомогти військовим, харківські умільці зробили майстерню на колесах. Це унікальна розробка, якої немає жодної армії світу. У невеличкому Конгу сховано інструментів стільки, скільки вистачило б на станцію техобслуговування. Але це все вкрай необхідне на передовій, адже хвилини там рятують життя. Матеріал Оксани Нечипоренко. Це майстерня на колесах, яку розробили харківські умільці і назвали її «Локер». Із початком повномасштабного вторгнення майстри постачали інструмент для ремонту техніки у бойові частини. Кажуть, запит був від військових. Були випадки, коли нам там танкісти телефонували з херсонського напрямку в вересні 22-го року. Кажуть, у нас один набір інструменту на танкову бригаду. Поки один механік ремонтує, всі інші стоять, дивляться. Розробники кажуть, їхня майстерня унікальна, адже такого ремонтного авто на колесах немає жодна армія світу. Зазвичай подібні майстерні виглядають досить великими. Вони обладнані на базі кразів, зілів великих, тому це не така мобільна майстерня, вона не пройде там, де пройде цей пікап. Ну а ми все вмістили в досить компактний корпус. Вмістити все необхідне у невеличкий конг виявилося найскладнішим. Конструктори кажуть, билися над цим із півроку. Майстерня на колесах – справжня скарбничка для автомеханіка. Тут можна знайти будь-який інструмент – від викрутки до гайкових ключів для української та іноземної військової техніки. Тут насправді інструменту більше, ніж на деяких автосервісах, які професійно ремонтують автів. Ось це один з наборів метричних і дюймових. Розробники жартують, за допомогою майстерні можна розібрати та зібрати наново автівку просто у полі. Те, що рятує і ремонтує важку техніку. Великий трьохчетвертний набір з головками до 50 мм. Зараз ми включимо компресор, генератор, який подасть напругу на компресор, і будемо працювати пневмоінструментом. Майстерня забезпечена генератором, який може заживити електроінструменти, а також пускозарядним пристроєм, що здатен завести навіть бронетехніку. Ця автівка, вона може їхати за колоною, вона може оперативно ремонтувати на місці з легкої середньої важкості поломки, щоб ніхто не відставав. І тим паче за оперативність, те, що можна швидко відремонтувати, це буде рятувати життя людей, наших бійців. Одна майстерня коштує від 600 тисяч гривень. Конструктори вкладають у створення мобільних СТО здебільшого власні кошти, але вже відкрили благодійний фонд, щоб збирати донати. Виготовили вже кілька подібних майстерень, і нині вони допомагають військовим на фронті. Ще 5 у роботі. А цей «Локер» уже вирушає на фронт у допомогу однієї з бригад. Оксана Нечипоренко, Антон Авіжас, Харків, «5 канал». Унікальна система, яка допоможе уникнути аварій на небезпечних ділянках дороги. Львівський підліток модернізував світлофор. За допомогою цієї розробки можна аналізувати та контролювати небезпечну ситуацію на дорозі і попереджати про це всіх учасників руху. Проєкт вже отримав міжнародні нагороди, але школяр мріє про втілення своєї ідеї на вулицях Львова. З винахідником познайомилася Анастасія Ярмоловська. Саме на цьому перехресті я став свідком неприємної ситуації, коли через обмежений кут огляду стикнулися два водії. Ця проблема дуже розповсюджена для Львова, оскільки будинки обмежують кут огляду, вони щільно прилягають до вулиці. І
на цьому перехресті ситуація особливо виражена. Богдан Главацький – одинадцятикласник Львівського технологічного ліцею. Саме небезпечні ситуації на дорогах міста підштовхнули хлопця створити спеціальний світлофор, який допоможе уникнути аварійних ситуацій. Над своїм проєктом хлопець працював півроку. Даний макет розроблений на базі плати Arduino Uno R3. Це дуже стійка плата, вона пережила дві закордонні поїздки і 6 українських конкурсів. Крім плати, тут є давач відстані і діоди, які теж підключені до плати, які реалізують сам світлофор і програму мою в його інтерпретації. Програмне забезпечення, розроблене хлопцем для камери світлофора, здатне аналізувати швидкість руху авто, розмітку, дорожні знаки та ситуацію кожні 20 мілісекунд. Головне завдання розумного світлофора – повідомити про небезпеку усіх учасників дорожнього руху. Коли система виявляє ймовірну небезпеку, то автоматично вмикає для усіх автомобілістів червоне світло, аби вони загальмували. Коли ж небезпека минає, світлофор продовжує працювати у звичному режимі. За підрахунком Богдана, переобладнання одного світлофора під інноваційну систему коштує близько $100. Розглянемо звичайний випадок без мого винаходу в зоні підвищеної небезпеки. Коли автомобіль-порушник їде на червоне світло, а автомобіль, який дотримується правил, не підозрює про його участь у даному маневрі. І вони бачать один одного вже в тому моменті, коли не встигають нічого зробити зі своєю швидкістю, щоб зупинитися. Це спровокує аварію. За цей проєкт Богдан отримав золоті медалі на міжнародних конкурсах у Румунії та в Польщі. Хлопець каже, допомагав йому з розробкою науковий керівник. До того доходило, що ми серед ночі, по вечорах, зранку ми зв'язувалися через інтернет, тобто ми тут збиралися. Треба було перелопатити купу літератури, переробити купу макетів, купу роботи, купу експериментів поставити. Міте, потім, коли знаходиться рішення, воно все дуже-дуже-дуже просте. Мама хлопця каже, хист до науки помітила у сина ще змалку. Переконана, талант перейняв від дідуся-інженера. Богдан днями не виходив з його гаража. Разом створювали різноманітні вироби. По типу шпаківень, по типу шкільних завдань, там зробити якусь скриньку для чогось. І, відповідно, вони, власне, що культивують в дітях оці моменти, що дитина вперше тримає в руках якийсь інструмент, який допоможе зробити якийсь макет. Коли я отримала інформацію про те, що Богдан отримав нагороди, у мене виникло враження – вау, який він молодець. Найближчі місяці Богдан консультуватиметься з дорожніми фахівцями, щоб запровадити свій винахід у систему світлофорного керування у Львові. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.